Вчора завдяки пильності громадськості працівниками поліції було встановлено місце знаходження жінки, труп дитини якої у валізі було виявлено в Чагарниках в місті Чернівці 26 червня поточного року. Як повідомлялось раніше, по факту смерті дитини було розпочато кримінальне провадження слідчими головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. За результатами проведеної судово-медичної експертизи трупа дитини було встановлено, що її смерть настала внаслідок астматичного нападу. Наразі з участю матері проводяться необхідні слідчі дії слідчими головного управління Національної поліції Чернівецької області на території Хмельницької області, де вказана жінка знаходиться. З приводу обставин події вона дала показання та пояснила, що 25 червня поточного року, вечірній час, її дитині раптово стало погано, підвищилась температура. Вона на свій розсуд дала необхідні ліки для зниження температури та лягла з дитиною спати. А коли після опівночі прокинулась, то вказує на те, що дитина вже була в судорогах, і коли вона почала шукати необхідні ліки, повернулася до дитини, вона вже була мертвою. Злякавшись цих обставин та боячись за те, що її звинуватять у неналежному догляді за дитиною, вона труп дитини помістила у валізу, вивезла від свого тимчасового місця проживання подалі, де залишила, а сама втекла з місця події і в подальшому переховувалась до вчорашнього дня, поки не було встановлено місце знаходження. Ці показання будуть перевірені слідчим шляхом у ході подальшого розслідування та буде надана належна правова оцінка діям вказаної особи, про що громадськість буде повідомлена додатково.